Ну, зараз про сирени, які лунали по Україні. Одразу в багатьох регіонах нашої держави зараз оголошено повітряну тривогу. Ось який вигляд має інтерактивна мапа. Червоні майже усі, східні та південні регіони, та частина також центральних. Як повідомляють повітряні сили ЗСУ, існує загроза застосування ворогом балістичного озброєння із півдня. Тож усіх закликаємо подбати про свою безпеку і стежити за тим, як оновлюватиметься мапа повітряних тривог. Уночі росіяни атакували Україну 17 безпілотниками. Сили ППО знищили 14 із них. Окупанти атакують південь України. В Одесі, де тривоги не вщухають, із ночі о 10-й знову лунали вибухи. Ворог запустив ракету. Наслідки ще уточнюють. Від попередніх атак у місті постраждали двоє працівників транспортного підприємства. Пошкоджено також енергетичний об'єкт. На Миколаївщині ворог поцілив по об'єкту енергетики. Наслідки уточнюють. Уламки збитих дронів спричинили пожежу на рекреаційному об'єкті в прибережній смузі Очаківської громади. Вогонь ліквідовано. На Костянтинівку на Донеччині окупанти скинули 3,5 тонни авіабомби. Одна потрапила в дім, відомо про загиблого і двох поранених. Крім того, під завалами, ймовірно, мати з 12-річним сином. Вибухом пошкоджено 10 багатоповерхівок, близько 30 приватних будинків, навчальний заклад, храм, магазини, торгові павільйони. У Слов'янську поранено 3 жителів, ще 3 потерпіли в Красногорівці та 1 у селі Сокіл. 2 дронами камікадзе окупанти вдарили вночі по Нікополю на Дніпропетровщині, побито амбулаторію. З артилерії росіяни також вгатили по 2 сусідніх громадах, зачепило приватний дім. На Запоріжжі 6 прифронтових населених пунктів потерпали від російських обстрілів. Ворог завдав майже 300 ударів по області із 10 житлових будинків по Трощині. З реактивної артилерії та систем залпового вогню росіяни вдарили по прикордонній Семенівці на Чернігівщині. Там загинула жінка, ще один цивільний поранений. Пошкоджено близько 10 будинків, господарчі споруди, машини.